выходу, которую вы объявляли, она была с какой целью? Это был акт отчаяния или же действительно привлечение внимания тем самым в нашей информационной войне? Метою було виказати їм, цій владі, так званій, що Крим окупувала, виказати своє презирство до їхніх дій. Угу. Вас не заставляли прекратить эту голодовку? Ну, попиток було багато, це не було примушення, це були провокативні дії. Угу. А що іменно, що значить провокаційне дія? Ну, наприклад, коли тобі замість тюремної баланди приносять домашню їжу з великою кількістю запашного м'яса смаженого, ну і таке інше. Ну, при цьому це знімається там на камеру, з іздьовками, зовсім таке. Багато моментів. Зараз, якщо можна, я трохи колись, може, пізніше про це розповім. Вас склоняли к сотрудничеству? Сотрудничество? Угу. Или, возможно, пытались вербовать? Ні. Я думаю, що вони розуміли безглуздість подібних дій, тому і не витрачали свою енергію на це. Угу. В Крым вы собираетесь возвращаться? Звичайно. Когда? На жаль, не ближчим часом, але те, що це відбудеться в моєму житті, я в цьому впевнений.